На Хмельниччині майже 70% абонентів – це абоненти компанії «Київстар». Це неофіційна інформація з власних джерел Суспільного. Офіційної інформації в обласному центрі отримати немає звідки. У Хмельницькому ми не виявили жодного офіційного представника компанії «Київстар». Як розповіла нам менеджерка одного із сервісних центрів цієї компанії, вони також не мають інформації, коли сервіс відновить роботу, бо в сервісних центрах або тільки надають тарифні послуги, або це крамниці та майстерні з ремонту гаджетів. Тож чимало жителів області сьогодні відчули незручності, розповідає керівник однієї з хмельницьких служб таксі Олег. За його словами, у водіїв на службі вдосвіта почалися проблеми, бо зник зв'язок оператора «Київстар». Всі служби таксі міста, вони загубили сьогодні як мінімум 50% своїх пасажирів. Хто користується телефонією, той безумовно постраждав, тому що у нас Хмельницький в основному це абоненти «Київстара». А більш просунуті, я б так сказав, пасажири, які користуються додатком, тобто інтернет працював, водії швиденько купили собі іншого оператора. Та каже, як виходили з ситуації. Водії багато зверталися, ну тут практична порада, тобто нам, ми купуєш стартовий пакет інший і все гаразд, програма працює. Продавчиня пекарні в середмісті Хмельницького Марія каже, збої в роботі «Київстар» вплинули на роботу їхнього закладу. Були проблеми і зараз є проблеми, у нас не працює термінал, тому ми просимо, щоб люди розраховувались готівкою. Із її слів, готівку мали не всі, бо звикли розраховуватися картками, а пошук решти для кожного покупця перетворився на квест в обідню пору. Покупчиня пекарні Світлана каже, готівковий розрахунок – вчорашній день, до якого змушена була сьогодні повернутися. Більше розраховую все-таки на карту. Мені повезло, в мене була готівка з собою. Хмельничанка Ірина розповідає, хотіла зняти готівку в банкоматі та не змогла, тому залишилася сьогодні без обіду. У мене немає пластикової карточки, я користуюся онлайн-банкінгом. І зазвичай, коли я, наприклад, підходжу до банкомату, я ввожу свій номер телефону, банк мені телефонує, я підтверджую, що це я, і тоді мені видається готівка. На жаль, сьогодні до мене банк не зміг додзвонитися, і я її не зняла. Коли зайшла в магазин, хотіла теж розрахуватися, в мене немає своєї готівки, і я не змогла нічого собі купити. За її словами, залишитись без обіду не так страшно, як не подзвонити своїм рідним, які від ранку хвилюються, не маючи від неї звісток. У мене дідусь, бабуся в селі, я з ними щодня, в нас така традиція, щодня з ними зізвонююся, але сьогодні я не змогла до них додзвонитися. Я написала дідусеві на Viber, а потім згадала, що в нього лише мобільний інтернет і він теж не працює, тому я навіть не знаю, як в них сьогодні справи. Хмельничанка Людмила розповідає, саме сьогодні має відправити своїй дочці в Польщу передачу і не може з нею зв'язатися. Терміново потрібно передати, зв'язатися попередньо, вияснити, чи потрібно чи ні, що саме. Але, на жаль, немає зв'язку і неможливо, «Київстар» взагалі не працює ні в телефонному режимі, ні в режимі інтернету немає, ні WhatsApp не працює, ні FaceTime. Стосовно системи оповіщення, то вона працює, незалежно від роботи «Київстару», розповів Суспільному начальник управління цивільного захисту Департаменту оборонної роботи Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Панасюк. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.